Просто садистською є історія шлюбних відносин Володимира та однієї з його дружин Рогнедою. Полицька княжна, не маючи браку у залицяльниках, відмовила у зазіханнях майбутньому київському князю, за що він їй жорстоко помстився. Зібравши військо, Володимир захоплює Полоцьк. На очах у батьків Рогнеди він гвалтує княжну, а далі робить їй весільний подарунок. Вбиває усіх її родичів. Тривалий час Рогнеда живе в одному з заміських палаців. Важко уявити, що відчуває княжна, коли час від часу в її ліжку з'являється вбивця родини і одночасно батько її 4 синів та 2 доньок. Рогнеда навіть наважується на замах, який не змогла реалізувати. Після хрещення, можливо, муки совісті підштовхнули Володимира відпустити Рогнеду з сином у Полоцьк, де вона й помирає.